В ефірі Суспільного Волинь новини, в студії Ірина Сватула. Доброго ранку. У Нововолинську судитимуть 20-річного мешканця міста за ухилення від несення строкової служби. За словами речниці прокуратури області Наталії Мурахевич, призовника поінформували про можливу кримінальну відповідальність за ухилення від служби. Також він не повідомив жодних причин, щоб бути звільненим чи мати відстрочку від служби. Нововолинський відділ Володимир-Волинської місцевої прокуратури затвердив і скерував до суду обвинувальний акт в кримінальному провадженні про ухилення 20-річним мешканцем шахтарського міста від призову на військову службу. Чоловік пройшов військово-лікарську комісію, був визнаний придатним для проходження військової служби, під особистий підпис отримав повістку, але у призначений час для відправлення у військову частину не з'явився. Зараз його обвинувачують у вчиненні цього кримінального провадження. Він невдовзі постане перед судом і зауважу, що йому загрожує покарання аж до 3 років обмеження волі. Нововолинський центр профтехосвіти співпрацюватиме з естонськими колегами. За словами директора навчально-методичного центру профтехосвіти Волині Зої Парфенюк, уже 4 роки як освітні заклади області тісно співпрацюють із професійними школами Естонії в рамках україно-естонських проєктів. Естонія пройшла етап реформування, коли заклади були об'єднані, і деякі сучасні заклади вони побудовані на основі 2, а то й 3 закладів, які були ще з 95-х до 2000-го року. Тому нам дуже цей цікавий досвід. Співпрацює з навчальними закладами 6 профтехзакладів. Зараз долучається ще Нововолинський центр професійної освіти і Ковальський центр професійної освіти. Визначені пілотні навчальні заклади в Естонії, будуть визначені основні шляхи співпраці, мета яких – удосконалити управління змінами, які зараз відбуваються в системі професійної освіти. Ви дивитесь новини. В музеї історії Луцького братства відкрилась виставка «Волинь на картах 16-19 століть». Усі представлені експонати з приватної колекції лучанина, філокартиста Віктора Літевчука. Більше дивіться у відео. Моє захоплення прийшло спонтанно. Я з самого дитинства бачив карти. У мене тато завжди мав якісь карти у Волинській області. Мені це завжди було цікаво, я завжди їх вивчав. Дитяча любов до карт у зрілому віці переросла в хобі, каже філокартист. Листівки Віктор Літевчук збирає близько 20 років, карти – майже десятиліття. На картах чи листівках, говорить чоловік, обов'язково повинен бути зображений Луцьк чи Волинь. Нині, за словами завідувачки Музею історії Луцького братства Олени Бірюліної, на виставці представлені 30 листівок і стільки ж старовинних карт. Своєрідними родзинками є кілька карт. Це, по-перше, найстаріша карта, яка датується 1574 роком, яка вийшла у такому підручнику географії, космографія вона називалась, Себастьяна Мюнстера. Але не тільки вона, бо є дві карти 17 століття, які виявляють такі рідкісні екземпляри, друковані в атласах. На одній карті, наприклад, французький картограф Фюле подав герби земель, які зображені на карті, яку він створив десь в останній чверті 17 століття. І от серед гербів там є герб України. Особливе місце на виставці відвели картам-листівкам, каже Віктор Літевчук. Дійсно є філократистичною рідкістю. От, наприклад, ось ця карта видана в 12-му році в Жабі на Галичині. Досить рідкісна карта, ніде вона раніше не публікувалася. Ці карти на есперанто, досить цікаве явище. На початку 20-го століття, як відомо, було досить таки модне, поширене мова есперанто, і навіть видавали карти України на есперанто. Це досить рідкісні екземпляри, які ніде не публікувалися, які дійсно я можу з певністю сказати, що це є філократистична рідкість. Це все лотерея, це не пішов в магазин, я ковбасу не купив, це можна сказати як лотерея, невідомо коли, де, що знайдеш. Часом рік шукаєш, нічого не зможеш побачити цікаво, а тут раптом десь щось і з'являється. Віктор Літевчук розповів, більшу частину своєї колекції він придбав за кордоном. На виставці відвідувачам представлено понад 60 експонатів – історичних, топографічних, військових і спортивних карт і листівок.
виставка чудова, такого ще в Лисбоні ніхто не робив, саме по картографії. Ставали більшими знання картографічні, значно досконалішими ставали карти. І оцей от саму еволюцію картографування дуже цікаво простежити. Експонати виставки «Волинь на картах 16-19 століть», за словами завідувачки музею Олени Бірюліної, можуть бути предметом дослідження не лише для краєзнавців, а й істориків та філологів. Виставка в Музеї історії Луцького братства діятиме до кінця року. Це вся інформація випуску. Я з вами прощаюся. Гарного вам дня!